як вони вживу виглядають, бо на відео то одне, або коли я в бібліотеці проводжу збори наші, то також вони зів'ялі. І зараз от якраз час, коли вони більш вітамінні, більш корисні. Особливо першого квіти які квітуть. Самолючиками? Вони жовтицеві, так, пшінка весняна. І раніше з неї варили супи. Вона така, ну, якщо не боїтесь, то можна, звісно, спробувати, але... Просто тут собак можуть вигулювати. Це в нас представник такий яскравий родини Селерових. Має аромат, от, ну, щось спільний, на моркву трохи схоже. От можна, потім я вам дам подивитися. Його дуже багато у нас в лісі, в нашому регіоні я не зустрічала болі голов, тому що болі голов, він полюбляє перероблений ґрунт. Тобто, або щоб було щось вспахане, десь біля поля. Я знаю, що в Одеській області його багато, там десь в тих в просіках. Ну, тобто, йому потрібно в лісі, він не буде зростати. Там, де всі рослини конкурують один з одним. Йому потрібно, щоб був доступний ґрунт. І як відрізнити? Дивіться, у бугили в неї завжди є отакий желобок. Як бачите? У болиголова кругла стеблина. І потім, коли він стає старшим, то у болиголова з'являються ще такі плямки малинові, але не завжди вони можуть бути. І ще болиголов неприємно пахне. Порівнюють запах з мишами. Я, чесно кажучи, його не зустрічала, тому не можу підтвердити чи спростувати. Але ось це рослина бугила лісова. Тут дуже яскравий запах, і він завжди один і той самий. От можете розтерти листочки. До речі, я вам раджу фотографувати кожну рослину і відразу собі те фото підписати. Та, щоб... Бо спочатку ви дивитесь, ніби здається, що все запам'ятали. А так ви підписуєте фото, і потім ви передивляєтеся, і можете по назві зайти і гуглити, вишукати запах. Це не яглиця, це бути в вологих місцях тут. Особливо, де оця вода стоїть. Ви не сплутаєте ні з якою іншою рослиною через жовтяниця. Роздивитися, це їстівна рослина. До речі, про неї мало де пишуть. У мене є чудова книга, написана нашими українськими авторами ще за радянських часів, пряно-ароматичні рослини. Чудова книжка, в ній зустрічаються рослини, яких рідко можна зустріти. І от жовтяниця в тому числі. І чим ще чудова ця книжка, тому що в ній є назви українською мовою. Пряно-ароматичні рослини, так. Пишуть, що має протизапальний ефект. Також зміцнюючий, бо містить в собі антиоксиданти. І в ній багато вітаміну С. Ну, я її розглядаю просто як вітамінна рослина. Багато ви її не з'їсте, вона гірка. Пишуть, що вона схожа з крес-салатом, але крес-салат, він все ж таки... Ну, більше має якісь смаки, а не тільки гіркоту. Тут от більше гіркота відчувається. Проліска, підсніжник, білоцвітник, анемона – це все отруйні рослини. До речі, це проліска і підсніжники, вони також відносяться до весняних ефемероїдів, тобто вони швидко вилазять, розквітають, а потім вже на їх місце інші рослини починають. Це багаторічна, розмножується проліска насінням. Єдине, що заквітнути, вона заквітне десь на другий-третій рік. Просто якщо ми більше не зустрінемо, це ось гусяча цибулька. Смісна? Так, вона повністю їстівна, вона цибулину має. Пишуть в літературі усюди, що вона має смак цибулі. Я не знаю, чи вони її не куштували, чи в нас просто така... Вона має нейтральний смак. До речі, ми колись були навесні у квітні в Карпатах на горі. Якщо ви знаєте, у нас є в Карпатах місця, де зростають в природі крокуси.
І це дуже-дуже гарна картина, коли ще один схил снігу, а на іншому в тебе все в тих крокусах білих і таких фіолетово-рожевих. Так ось в цей час там також росте гусяча цибулька. Її дуже багато. Квітне вона жовтими такими квіточками. Але я не раджу вам з цибулинкою її виривати, бо та цибулинка, вона як горошинка. Тобто ви смаку того особливо не відчуєте. Частинку, якщо ви бачите, що її багато, галявини якось знайшли, одну-дві рослинки можна собі додати до салату. Ось. Вона не в червоній книзі, доволі така розповсюджена, просто десь зустрічається більше, а десь майже не зустрічається. Якщо піти отам верхом, то там можна побачити, там от прям цілі галявини є з цією гусячою цибулькою. Також вітамінна зелень. А чому ви так смієтеся? А можна ще спочатку? Я перепрошую. Пане, в них листівні луковиці і листівні квіти, стебла і листя отруйні. Що цікаво, якщо ви погуглите, то прочитаєте багато інформації, що в Голландії у 44-45 році, коли вони були під окупацією, можете прям так і знайти, голодна зима в Голландії, в Нідерландах. Спасатися, рятуватися, тому що в них навіть таке було, краще ми будемо їсти цибулі тюльпанів, ніж підемо просити у німців їжу. Не нагадує вам щось? Як це актуально, Боже, як перечитаєш це все до сліз просто. Так ось, і там цілі друкувалися в газетах, як правильно їсти цю цибулину тюльпана. Її треба почистити перше з шкірочки верхні, потім розрізати її навпіл, і там буде такий зеленувато-жовтий зародок. От його треба прибрати, і потім оце, що все, що лишиться, вони варили зазвичай суп. А суп був який? Підсмажена цибуля на чайній ложці олії, це з водою, в них була замінник куркуми, тобто якийсь там сурогат куркуми, щоб спеції якісь були смак. І оце 3-4 цибулини оцих тюльпанів, і ото такий їли вони суп. Дуже їм важко було, голодна зима 44-45-го. Ось, і звісно, що в них були дуже великі запаси цих луковиць, і рекомендували, і тому так, можна їх... Вони смачні, які на смак? Я так розумію, що вони нейтральні на смак. Просто, щоб це... Так, чому рекомендували ці луковиці? Тому що вони багато вуглеводів собі містять. Вони хоч і водянисті такі, але вони великий відсоток вуглеводів. Так, бо картоплі тоді майже не було, а Голландія, знаєте, вона тюльпанів було дуже багато, а коли війна була Друга світова, то не до квітів було. І тому вони, так, і тому це з тих часів і пішли рецепти ці різні. Ось. А з більш веселого це те, що зараз можете подивитися, які чудові страви роблять з самих квітів. До речі, всі види, і гібридні також їстівні. Єдине, що пишуть, що найсмачніші все ж таки не оці, не бахромчаті, і там, де багато пелюсток, а оці, що як келишки. І винімали ці всі тичинки, і їх або наповнювали чимось, якимись сирними там масами, так. Або ще варіант я такий зустріла, нарізали пелюстки, з різних брали тюльпанів. І тобто виходило, що нарізка така пелюсток, і жовті, і помаранчеві, і фіолетові різні. І брали типу крем-чізу, там трошечки чесничку зелені якоїсь, туди вмішували трошки цих пелюсток, катали такі кульки, і потім ці кульки ще раз обкатували в цих пелюстках. Уявляєте, яка краса така? Дивіться, залежить, по-перше, треба обов'язково її обдати укропом, відтиснути, а по-друге, залежить від потужності блендера. У мене також не завжди виходить, коли в мене був потужний, гарний блендер, прям таке яскраве тісто виходило, а коли воно більш так шматочками подрібнює, тоді
Хіба що можна спробувати, знаєте, сік зробити, ага. Відтиснути і отак, і так зробити. І ще сушену можна також додавати, борошно змішую з порошком з кропиви, і там трошки солі, і окропом це запарюю, і таке тісто для вареників, пельменів. Воно, звісно, не такого гарного зеленого кольору. До речі, вушка. Хто хотів вушка? Ось вони вушка. Ось воно, вушко. Так. Ой, а ось тут, от, з цього боку, от зараз от, підійдіть, подивіться, скільки тут вушок. Це що таке вушко? Воно просто лежана? Ні-ні-ні, гриби, гриби. Оці чорні шкірочки, можете підійти там, роздивитися. Це гриб, аурикулярія вухоподібна. Або в народі їх ще називають вушка, іудине вушко. Або ще можете їх знати, як китайський чорний гриб, муер. Так, вони як шкірочки. Їх, до речі, продають в супермаркетах в великих відділах з китайською їжею. Ще до війни, я пам'ятаю, була в Ашані, і там 100 грамів цих вушок коштували щось чи 100 гривень. Ну, що виходило 1000 гривень кілограм. Цих 200 вже? Ну, от. Ці гриби ви можете прийти додому, залити водичкою, звичайною водичкою, тільки заливайте питною водичкою, mm-hmm. через те, що ці гриби набирають в себе цю воду, і ви ж не будете з-під крану ту воду. Mm-hmm. Ось, обрізаєте оце місце кріплення, бачите? Mm-hmm. І все. Так, декріпилося просто. Зазвичай вони чисті, бо вони високо зростають, там особливо вимивати нічого не потрібно. І побачите, хвилин за 10-15 вони, по-перше, збільшаться в розмірі. Просто диво. Ось вони, бачите? Ледь помітні. Це зараз, коли сухо, коли піде сезон дощів, ви знаєте ж, тут, наприклад, у червні, весь червень кожного дня дощ. На сьогоднішній неділі. І тоді ці гриби, вони будуть вже дуже добре, їх буде видно, бо вони будуть в своїй формі, як хрящики. А, це воно, це вона, аурикулярія вухоподібна. Так, чим корисний цей гриб? Окрім того, що він містить в собі мікро-макроелементи, гриби містять в собі вітамін D, ось, який нам так потрібен. Також гриби містять в собі багато вітамінів групи B. Саме цей гриб має в собі ще такі властивості знижувати цукор у крові, тому його рекомендують і для діабетиків вживати в харчуванні. Потім цей гриб рекомендують як профілактику серцево-судинних захворювань, а також більшість грибів і вушка в тому числі мають в собі протиракову активність. Містять собі антиоксиданти. Гриби як цінний продукт через те, що зараз дуже багато ведеться досліджень, що гриби добре впливають на наш організм. Це і профілактика і Альцгеймера, Паркінсона, оцих всіх літніх хвороб, деменції. Через великий вміст антиоксидантів. Але не тільки. Гриби містять собі багато тих полісахаридів і бета-глюканів, які, як виявилося, мають оце такі властивості і протиракові в тому числі. Просто деякі гриби більше, деякі менше. Ну, тобто, він виділяє, що гриби – це дуже цінний харчовий продукт, бо у нас, наприклад, всі, коли чують гриби, то це важка їжа, ти затратиш більше калорій, ніж ти отримаєш. Ну, чомусь от в цьому напрямку у нас. А насправді виявляється, що гриби не такі вже й вони, і прості гриби. А якщо їх ще й правильно приготувати, наприклад, щоб легше засвоювалися гриби, їх рекомендують спочатку заморозити. Потім в процесі розморожування руйнуються стінки клітин, які містять в собі цей хітин. І тоді біодоступніше більше стають самі гриби, легше засвоюються. Це перший такий момент. Тому гриби заморожувати корисно. І другий варіант – це сушіння. Після сушки також там же процеси ці, коли клітина стискається. І особливо, якщо ми ще ці сушені гриби подрібнемо до порошка.
Оце тоді також дуже добре вони засвояться. Ложка вершкового масла, розтоплюєте, додаєте туди порошок, ну, наприклад, білих грибів, так, саме найрозповсюдженіший. Підсмажуєте трохи. Ну, тобто, як соус бешамель робиться, так само ми робимо з грибів. І в залежності від того, скільки ви візьмете тих грибів, під порошку підсолили, поперчили і далі розводите. Якщо ви хочете більш дієтичний варіант, то розводите водою до тієї густоти, яка вам потрібна. Якщо це, наприклад, білі гриби, то він вже буде дуже смачний. Ну, тому що вершкове масло і білі гриби, ви розумієте, це не може бути несмачно, правда? Можете розбавляти там молоком або вершками, якщо вживаєте. І ось такий простий рецепт, але смачний. І в той час ми зробили гриби максимально доступними до засвоювання. Або, наприклад, той грибний порошок ви можете додати у випічку. Робите ви там, не знаю, хліб, пиріжки, тісто для піци, те саме печиво. Бо зазвичай, щоб отримати смак тіста, треба дуже-дуже багато покласти порошку тих грибів. А так ви ніби і тістечко собі зробили, з'їли, і в той час ви його зробили більш там насиченим тим самим мікро-макроелементами. Полісахариди, наприклад, грибні, вони термостійкі, вони не руйнуються, ви можете смажити, запікати, варити, бульйони варити. Ну, тобто, взагалі можна додавати куди хочете. І оці молоді листочки можна збирати і додавати до їжі. Бо насправді зараз можна збирати не тільки рослини, а якщо вам цікаво, можу розповісти, які листя яких дерев і кущів можна також збирати і додавати собі до салатів або до смузі. Якщо ви знаєте, листя чорної бузини не дуже добре пахне, особливо якщо його розтерти в руках, але воно їстівне. І от в такому молодому вигляді якраз можна окремо листочки, можна отак от прям з гілочками. От можете потерти в руці і понюхати, запах не дуже. Але якщо ви візьмете цей листочок до рота і з'їсте, ви дуже здивуєтесь смаком. Тому що запаха, от то, що запах, то не є смак. Вони доволі смачні. Правда? І особливо представляти не потрібно, але чим корисна конюшина? По-перше, в ній багато вітамінів, а по-друге, в ній доволі високий відсоток білка. Десь до 27% білка. Якого кажу? Про конюшину. До речі, в кропові також до 30% вказують в сушеному вигляді білка. Первоцвіт весняний, примула, або ну, така народна назва, баранчики, ключики. Можете подивитися, їх доволі багато і в лісі зустрічається. Особливо, от якщо там біля водосховища в лісі, там от прям цілі галявини. Цю рослину також, до речі, вирощують як салатну. В нас більше знають її як лікарську рослину для дихальних шляхів, як відхаркувальне. В народній медицині використовують і коріння, і верхівки всі. Чим цікава примула? Це дуже вітамінна рослина. В одному листочку міститься майже добова доза вітаміну С. Це дуже багато. І другий такий нюанс, це, можна сказати, одна з невеликої кількості рослин, яка після сушки зберігає весь свій вітамін С. Тобто її можна, як такий, як вітамін сушити, так. І не хвилюватися, що не буде вітаміну С. Ну і також всі рослини, як ви розумієте, містять в собі мікро-макроелементи, це і залізо, і магній, і вітаміни. Зазвичай вони всі містять і каротин, тобто це про вітамін А, і вітамін С. Просто хтось в більшій мірі, хтось в меншій мірі. Тобто ми з вами розцінюємо всі рослини як вітаміноносні, а нам особливо після довгої зими це край необхідно.
І якщо, наприклад, там вітамін А, вітамін Е, вітамін Д, жиророзчинні вітаміни, вони накопичуються в нашому організмі, і в нас може бути якийсь запас цих вітамінів, то вітамін С, він водорозчинний, і він постійно, організм наш отримав дозу вітаміну С, використав необхідну кількість, і все. Інше в нас вийшло, природнім шляхом вийшло. І все, і нам знову потрібно. Тобто людина, морська свинка та макака – єдині з тварин, хто не виробляє в своєму організмі вітамін С. І нам постійно потрібно його з їжею отримувати. А вітамін С, він дуже в багатьох сферах нашого організму задіяний. В тому самому числі це і зміцнення наших клітин перед вірусами. Тому зараз навесні, якраз коли час застуд, найцінніше нам вживати вітамінні рослини. Гравілат міський. Ви його бачите, скоріш за все, коли він вже квітне, або коли в нього насіння дозріло і воно таке чеплюче дуже. І квітне жовтими квіточками. І оце листя можна збирати, додавати до салатів. Також у гравілата міського збирають коріння. І воно має такий гвоздичний аромат. Його зазвичай використовують на стоянки, роблять, також до компотів додають. Чесно кажучи, я декілька разів пробувала збирати коріння гравілату, але я щось не відчула гвоздичного аромату, тому я більше її не мучила ту рослину. Єдине, що листочки в нього, вони такі доволі грубі, якщо ви побачите, не дуже вони ніжні, тому я його часто і не використовую. Але ж смаки у всіх різні, я вам покажу, можливо, вам він і сподобається. Багато ожини, малина також зустрічається, але не дуже багато місцями, тому я вам більше про ожину хочу розповісти. Зараз, поки в неї ще немає молодих листочків, але потім далі почнуть відростати молоде листя, яке можна як і до салатів додавати. Але мені більше подобається робити чай з ожини, ферментований чай. Тобто, хто-небудь пробував ферментовані чаї в країні? Пробували, знаєте, да? От з листя ожини і з листя малини, вони, як на мене, найсмачніші, найароматніші, на мій смак. Тобто, реально має дуже насичений аромат. Тільки що ми рвали? Ні-ні-ні, це в нас бутень запашний, це той, що з яглицею переплутали. Ось він, бутень запашний, він дійсно... І більш кругленькі, і, по-перше, вони махнаті, от подивіться, вони опушені, в нього листочки, і от понюхайте запах. Ви, якщо на запах, отак розітріть листочки, і ви відчуєте такий доволі парфумований, я б сказала, трохи запах. Він, це їстівна рослина, єдине, що з таким смаком ви багато його не з'їсти. Якщо в вишковому маслі посмажити, але смажити треба недовго, бо смак в нього такий легкий, щоб нічого, ну тобто тут нема чому виварюватися або висмажуватися.